Історія буття на полотні. У арт-холі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відкрилась виставка картин Валентина Меркулова. Які мотиви переважають у творчості митця та що надихає художника, дізнавалась Світлана Кльосова. У арт-холі зібралися викладачі та студенти перших-третіх курсів філологічного факультету. Серед них 18-річна Юлія. Дівчина навчається на другому курсі, вивчає українську мову та літературу. Студентка захоплюється волейболом та поезією, розповідає, живописом не склалось. Проте наголошує, роботи Валентина Меркулова несуть у собі щось поетичне. Якщо подивитися ці неймовірні картини, то можна відчути саме ту глибину, якою прагнув автор цих картин. Дуже важливо завжди бути поряд із живописом, бути поряд з творчістю, бути частиною цієї творчості і частиною цієї атмосфери. Валентину Меркулову 60 років. Український художник, учасник обласних, всеукраїнських і міжнародних виставок та пленерів. Пише полотна олією. Переважають натюрморти та пейзажі Миколаївщини. На виставці представив 39 робіт 2017 року. Это из мотивов сюжеты «Уходящие слободки», которые у нас уходят в рабочий район. Они уже уходят, потому что застраиваются новоделами, новыми домами, новая волна уже людей, которые хотят что-то лучшее, не такое вот лампасное, вот это вот из лампачей, которая делалась. Хорошие капитальные дома, но это я стараюсь это успеть написать. Організували захист співробітники кафедри української мови та літератури. Головна мета – аби студенти розвивали естетичний смак та знайомились із творчими здобутками земляків. Симбіоз художнього слова і живопису – це загальновідома аксіома. І, звичайно, для наших студентів, філологів, доторкнутися до мистецтва, живописання фарбами, а не тільки словом, дуже надзвичайно має великий ефект. Студенти не лише споглядають, але студенти-філологи надихаються для власних творів, для власної творчості. Виставка триватиме тиждень. Художник має ще багато ідей та творчих задумів. Зокрема, у грудні візьме участь у виставці, присвяченій Кінбурну. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.